Про те, що зараз відбувається в Одесі, так, запитаємо саме в Сергія Брадчука. Він голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації. Пане Сергію, вітаємо вас. Дякуємо, що доєднались до ефіру. Доброго дня вам, пане Сергію. Слава Україні, слава Збройним силам. Вітаю, колеги. Героям слава. Пане Сергію, ситуація в Одесі і області безпекова перш за все. Ну, наразі ми говоримо про те, що ніч у нас відбулася без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Не так, як це було напередодні, коли була чергова атака саме дронами камікадзе типу «Шахет» цього разу повз нас. Наразі ситуація 4-5-0. З іншого боку, відзначаємо, що в акваторії Чорного моря ворог збільшує своє угруповання. Наразі маємо на 12-ту годину, це вже 12 кораблів, серед них збільшилась кількість ракетоносіїв. Їх наразі 4, 2 надводних, 2 підводних, можливий залп до 24 калібрів. Тобто росіяни тримають це угруповання, вони його підсилили. Зрозуміло, що ризики ракетних ударів, вони стають вищими. Хоча не забуваємо, що мова йде сьогодні більше, мабуть, дійсно про атаки саме дронами камікадзе. Ну і може бути застосована тактична або стратегічна ворожа авіація. Це дійсно так, що ворог сьогодні робить ставку на саме дрони, тому що вони і дешевші, їх дійсно багато, і періодично ці нові партії надходять до окупантів з Ірану, вони їх використовують. Ну і, власне, накопичують також і ракети, це можна вже відзначати. З іншого боку, ці ракети різного типу, різного класу, я вже сказав, це і авіаційні можуть бути, ну і, звичайно, ті самі калібри, про які я згадав, і кількість яких зараз у Чорному морі збільшилась. Тому моніториться ситуація, зрозуміло, що сили оборони знаходяться у повній бойовій готовності для того, щоб такі удари відбивати. Ну і ворог використовує, звичайно, намагається використовувати південь нашої держави для того, щоб, наприклад, дронами бити по інших регіонах. Зокрема, вже відзначали, що це були атаки і на ту ж саму, наприклад, Дніпропетровську область. Пане Сергію, ви зараз розказали нам про безпекову ситуацію. Війна триває так само, як і наше життя з вами, на щастя. Ми сьогодні вже двічі переносимось до Одеси. Буквально години-півтори тому з нами на зв'язку була наша колега Діана Федотова і розказала про те, що відпочинку на одеських пляжах бути. Зокрема, про те, що є вже така ініціатива. Звичайно ж, від вас хочемо подробиць. За яких обставин? Чи зможуть відпочивати одесити та люди, які приїжджають до Одеси? Що на них чекає влітку? Ну, давайте говорити, що під час війни відпочинок, зрозуміло, він потрібен усім, і військовим, і цивільним. Це так само, як і аксіома, що ми не можемо сміятися над війною, але сміятися під час війни просто зобов'язані. Ну, таке наше одеське гасло. Що стосується можливого, я підкреслюю, відпочинку на одеських пляжах, мова сьогодні йде, звичайно, не про відкриття усіх пляжів, і мова йде, власне, про Одесу, не про Одеський регіон, не про Одеську область. Так от, 24 травня, нагадаю, вийшов наказ, це спільний наказ Одеської районної військової адміністрації і командування оперативно-стратегічного угруповання військ «Дунай», де було зазначено, що військові пропонують провести певні заходи. Ці заходи мають провести орендарі, що хочуть працювати на деяких ділянках одеських пляжів. Сьогодні мова про локацію йде протяжністю від Лонжерона до 16-ї станції Фонтану. Хто знає Одесу, то розуміє, що це фактично всі наші пляжі, але це будуть певні ділянки. Так от, ці заходи мають бути проведені. Мова йде, починаючи там від загороджувальних сіток, наприклад, і там чітко прописано, скільки це має бути під водою відстань, наприклад, не менше 2 метрів над хвилями, скільки це мусить бути. Ну, звичайно, спостереження, оповіщення людей і дії персоналу під час сигналу повітряної тривоги, схеми евакуації, куди люди мають йти, яким чином. Звичайно, це треба робити дуже швидко і реагувати, щоб люди не затримувалися і не казали, нам все рівно не прилетить, може прилетіти. Тому після проведення отаких заходів всі мають звітувати перед відповідною комісією Одеської міської ради, відповідно районної військової адміністрації, наших військових, показати готовність та якість виконання тих робіт, про які йде мова. Все це має відбутися до 5 червня. До 5 червня будуть складені відповідні протоколи,
про якість виконаних робіт. І потім ці протоколи, ця документація буде надаватися до обласної військової адміністрації і до військового командування. Ми говоримо про вище військове командування, це оперативно-стратегічне угруповання військ Одеса. І потім, відповідно, можливо, буде прийнято рішення про відкриття тих чи інших ділянок. Побачите наказ відповідний, де чітко буде прописано в тому числі і хто, і як буде контролювати саме виконання цього наказу. Тому що, на жаль, ми бачимо, зараз ці кадри показують, що люди досить безпечно ставляться до свого життя. Хочу нагадати, що коли ми говоримо про ракетні удари, то, слава Богу, в Одесі збивається. Є такі моменти, коли в нас навіть 100% ППО працює, бажає так і далі працювати, але уламки можуть падати і пошкоджувати не лише об'єкти, зрозуміло, наносити травми людям. У нас була така ситуація, коли ракету збили, але уламки, одна людина загинула і троє постраждали. Так що лише за виконання таких умов будуть люди допускатися засмагати на пісочок, а також можливість покупатися. Я сподіваюся, що відповідальним орендарям це вдасться все зробити. І звертаюся до одеситів. Я розумію, що дуже всього хочеться, я розумію, що треба відпочивати, але нехтувати своєю безпекою не рекомендую. Треба бути уважним. Пане Сергію, дозвольте уточнення про нехтування правилами безпеки. Я просто намагаюся зрозуміти, як це буде працювати. Відпочиває дівчина на пляжі, як ми щойно показували. Тут лунає тривога, і всі в цей момент мають залишити пляж, іти в укриття, які вже будуть, мають бути підготовлені. І хтось буде за цим стежити. Чи правильний алгоритм? Абсолютно вірно, схема евакуації. Тобто людина не має бігати з сторони в сторону і шукати, яким чином вона може вийти. Тому що ми розуміємо, які емоції вирують, коли лунає сигнал повітряної тривоги. Люди можуть не досить адекватно на це реагувати. Будуть ті, я сподіваюся, це буде прописано в наказах, хто підкаже, як йти, куди йти і де сховатися від можливої загрози. Я сподіваюся, що одесити, я люблю це дуже слово українське, будуть чемними і показувати дуже прекрасну поведінку під час таких можливих ворожих атак. Тому що бачимо, ще раз хочу сказати, інтенсивність обстрілів у нас у цьому місяці вона збільшилась. Звичайно, не так, як в Києві, але стало більше в порівнянні з квітнем. До речі, про відпочинок. Пане Сергію, ще в мирний час спілкувався з мешканцем одного невеличкого міста на Одещині. Він казав, в курортний сезон чисельність нашого міста зростає втричі. Ну, безумовно, гості міста, гості регіону – це певне навантаження. Питання ось у чому. Пане Сергію, чи є такі плани збільшити на ось цей курортний сезон кількість, правоохоронців або залучення до нагляду за порядком там воєнних, скажімо? Пане Сергію? Я думаю, що правоохоронці, як завжди, відпрацьовують певні заходи, особливо з проведення. Ми зараз не говоримо про курортний сезон, я волію говорити більше про сезон. Сезонний відпочинку. Чути мене, так? Так. Ми вас чуємо, а тепер ви зникли. Є зв'язок? Є. Ви можете говорити надалі, пане Сергію, якщо ви нас чуєте. Якщо ні, зараз спробуємо сконтактувати ще раз, бо є в нас кілька питань. Будь ласка. Якщо ми говоримо про... Якщо ви бачите, я вам... Так, я бачу вас. Під час курортного сезону, звичайно, збільшується кількість патрулів. Я думаю, що теж сьогодні будуть відпрацьовані усі ті заходи, пов'язані з тим, щоб була безпекова ситуація і громадського порядку. Звичайно, ми говоримо про те, що комендантську годину ніхто не відміняв. Вона буде діяти на Одещині так само, як і діяла з 0 годин до 5 години ранку. Наостанок, в мене буквально невеличке уточнення. Минулого року ми всі стежили за ситуацією непристойної поведінки закоханої пари на одному з пляжів Одеси. Я думаю, що ви розумієте, про що йде мова, і потім покарали порушників так громадського порядку. Пане Сергію, як в цьому році будете діяти з подібними порушниками?
Ну, звичайно, я пам'ятаю, тому що я першим озвучив цю інформацію, що потім теж отримав відповідні, скажімо, емоції від певних представників нашого громадянського суспільства. Що стосується порушень громадського порядку, то, звичайно, всі ці покарання будуть, це по-перше. Ну, а по-друге, ви знаєте, ви згадали про порушення певних правил, то вкотре хотів би звернутися, користуючись нагодою, до наших народних обранців, щоб вони якимось чином прописали нарешті в законодавстві покарання для тих людей, що намагаються знімати роботу засобів протиповітряної оборони або наслідки влучань. Це питання, яке на сьогодні теж буде актуальне не лише для Одеси, воно є актуальним для всієї нашої країни. Ну і, власне, в цьому контексті теж розглядати те, що люди можуть порушувати правила поведінки, правила мінно-вибухової безпеки. Коли люди з маленькими дітьми виходять на території, де, наприклад, табличка замінована, і роблять селфі. Я, от чесно, як батько, як людина доросла, що побачила багато в своєму житті, я б за такі речі теж адміністративно, принаймні, притягав до відповідальності. Я ваш біль розумію, пане Сергію. Дякуємо за те, що ви про це говорите. Сергій Брачук, голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації, щойно був з нами на зв'язку. Серед іншого, говорили про курортний сезон в Одесі.